Вона ще має сили взяти в руки автомат і показати російським окупантам, що таке чесна битва. Легендарна розвідниця з Вінниці Ольга Твердохлібова вже вдруге за своє життя проходить війну. Жінці 98 років. На Другу світову пішла практично з випускного. Була розвідницею, працювала у тилу ворога. Зустріла перемогу біля Бранденбурзьких воріт. Ховала однополчан, друзів. Але таких звірств, які чинять окупанти в Україні, не бачила навіть від німецьких загарбників. З гордістю одягає китель, який рясніє орденами та медалями. Легендарна розвідниця з Вінниці Ольга Твердохлібова заслужила в боях і за складні завдання кожну свою нагороду в Другій світовій. Одну навіть має посмертно. Після вибуху снаряда в Польщі її помилково похоронили. Але жінка вижила і зустріла перемогу в Німеччині. Тепер їй 98. І навіть не могла подумати, що діти та внуки тих, із ким воювала проти спільного ворога, підуть нині війною на Україну. Они больные и они зомбированы. Немцы так не разрушали, сколько они разрушили наших городов, наших сел, наших людей убивают. Они воюют с мирным населением, насилуют детей. Это редко было, чтобы немцы насиловали детей. Ольга Іванівна пішла на війну після військової школи, працювала в польському підпіллі. Пригадує випадки, коли на вулиці німці пригощали чимось смачним. Навіть з нею таке було. Та нинішні загарбники геть втратили людське обличчя. Ми знали, що ми воюємо с фашистами, что нам, что мы, у нас совсем другая идеология, мы воюем с фашистами, а теперь я не знаю с кем, шакалом этим бешеным воюем, а эти видите, что делают, связывают руки и стреляют, но это ж даже фашисты не делали это. Ветеран Другої світової була на парадах у Москві. Зустрічалась тоді ще з прем'єром Путіним і намагалась достукатись уже як до президента. Але переконана, він гірший за Гітлера, бо не шкодує ні свій, ні наш народ. От він говорив, а очі у нього були хищні. Ну, він не чоловік. Разом вбиває не тільки солдат проти солдата, а дітей. Маріуполь знесли з лиця землі. Діти там води не мали, вже не говоря ні о чому. Ну як же можна о ньому говорити, як о чоловіку? Та попри всі жахіття, які нині переживають українці, жінка переконана. Наша держава вистоїть і переможе. Бо знає, і тоді в Другу світову найкраще воювали саме солдати з України. Українці взагалі смілий народ. Всю життя приходилось воювати, всю життя. От, смотрите, мій отець, він воював і на гражданській війні, і на отечественній. Я і брат-льотчик на отечественній. Покоління моїх внуків, моїх синовей воювали в Афгані. Внуки мої воюють зараз. Слушайте, ні одного покоління не було, щоб було спокійно. В крові у нас защита своєї республіки. Понад 70 років тому, коли ще горіли українські, білоруські, польські міста, знала, що вже навесні переможуть ворога. Ольга Іванівна щиро вірить, що і наша перемога буде дуже скоро. Літом вже будемо урожай збирати на мирному полі. Точно. А я це чувствую. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. АСТВ. Єдині новини.